Державні пільги за новими правилами. З 1 грудня пенсійний фонд не лише виплачуватиме житлові субсидії на оплату комунальних послуг, але й призначатиме їх. У профільному департаменті пояснюють, до кінця листопада ті, хто вперше подається на отримання такої допомоги, можуть, як і раніше, звертатися до органів соцзахисту чи ЦНАПів. А з грудня приймати заяви та декларації вже будуть і у пенсійному фонді. До 30 листопада приймають заяви на призначення субсидій органи соціального захисту населення. Через Дію можна подавати так само уповноважені особи виконавчих органів територіальних громад. 1 грудня вже пенсійний фонд може приймати також. Фактично пенсійний фонд може приймати заяви на призначення субсидій незалежно від місця реєстрації. Тобто людина, яка зареєстрована, скажімо, на Франківську, в Тернополі, в Харкові, вона може звернутися до будь-якого органу пенсійного фонду. ЦНАПи і соцзахисти будуть приймати виключно за місцем реєстрації. Разом з тим, громадянам, які отримували субсидії у минулому опалювальному сезоні, виплати перепризначать автоматично. А ось управителі багатоквартирних будинків чи ОСББ, наголошують у департаменті соцзахисту, до кінця року повинні зареєструватися у електронному кабінеті на сайті пенсійного фонду. Управителі багатоквартирних будинків, об'єднані співвласники багатоквартирних будинків, виконавці комунальних послуг мають зареєструватися до 1 січня 2023 року в електронному кабінеті на офіційному вебсайті Пенсійного фонду України. Оскільки, якщо, скажімо, хтось з них не буде зареєстрований, не буде подавати інформацію щодо розміру цін і тарифів на житлово-комунальні послуги і платежі за ці послуги на розмір внесків чи платежів цим об'єднанням, тоді відповідно на цю послугу субсидія не буде пенсійним фондом призначатися. Загалом в Івано-Франківську житлові субсидії наразі отримують понад 12 тисяч домогосподарств.